Завжди посміхається та ні хвилини не сидить на місці. Маленька Емма постійно жвава та весела. Зараз дівчинці 2 роки, та ще у 7 місяців у неї діагностували цукровий діабет. Вона підростає, вагу набирає. Мусимо дозу міняти, щоб вона себе добре почувала. Дівчинка активна, весела в нас. Постійно треба контролювати цукор, бо це дитина. В неї і зубки лізли, цукор мінявся. А це Вероніка, їй 2,5. Недуго батьки у дівчинки виявили тільки 4 місяці тому. Сказати, що це був шок, це нічого не сказати. Дитина почала стрімко худнути, дуже багато пила. Ми списували, це якраз літня пора була, що це їй жарко, ну, не такі природні умови. Потім вона почала блювати, і в неї такий стан був в'ялість. Ми звернулись до лікарні. Там здали аналізи і нам сказали, що це цукровий діабет. Нині на лікуванні в обласній дитячій лікарні перебувають 20 малят, хворих на цукровий діабет. Загалом на Рівненщині їх понад 200. На жаль, щороку статистика збільшується, але фахівці заспокоюють. Недуга не така страшна, як здається. В цьому світі цукровий діабет рахується не хворобою, а іншим способом життя. Тому що при нормальній умові компенсації цукрового діабету, коли батьки виконують всі рекомендації щодо харчування, лікування, обстеження діток, також спостерігаються регулярно в лікарі-ендокринологі суміжних спеціалістів, ця хвороба не загрожує життю. Тобто вона має ускладнення тільки в тому випадку, коли постійно йде декомпенсація хвороби. Щодня і дорослі, і діти повинні вимірювати рівень цукру в крові та приймати інсулін. І обов'язково дотримуватися дієти. Для того, аби пацієнти з дитинства вправно піклувалися про своє здоров'я, у лікарні функціонує школа діабету. В школі діабету ми навчаємо, як вести цей спосіб життя. Тобто це не є настільки складно, як на перший погляд. Ну, дітки лякаються, батьки лякаються, треба психологічна підтримка для них. Головне, переконують медики, не опускати руки, а піклуватися про свій раціон та вчасно приймати ліки. Любов Данча, Роман Мельничук. Новини Рівного.